Вітаю вас на каналі «Жизнь колекціонера». Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 2012 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2 ІВМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі, поговоримо про особливості реверса монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, 10 копійок 2012 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з алюмінієвої бронзи на Київському монетному дворі, має тираж 180 мільйонів екземплярів, вага монети 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт монета має рифлений. Тобто мілка насічка, але вона йде по всьому колові монети. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має два штампи – штамп 1 ІВМ та штамп 2 ІВМ. Сьогодні з вами ми зупинимо увагу на штампові 2 ІВМ. Для визначення штампу по каталогу ІТК нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення трьох сторін – аверса, реверса та гурта – вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми визначаємо ціну даної монети. І як я вже говорив, сьогодні ми поговоримо про штамп 2 ІВМ. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса монети. Чим особливий штамп другий по аверсові 10 копійок 2012 року? Штамп другий характеризується так. Середній зуб тризубця, гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться наближеним до герба та віддаленим від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Щодо дати 2012, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. На аверсі зображення воно є збільшене, і всі написи знаходяться в одній площині. Саме так ми можемо охарактеризувати аверс штамп 2 10 копійок 2012 року. Після того, як визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Сьогодні нас цікавить штамп ІВ. Для того, щоб визначити штамп ІВ, ми повинні визначити спочатку штамп І. Адже штамп ІВ є уточненням штампу І і доохарактеризовує його. Отже, штамп І в 10 копійках по реверсові 2012 року ми характеризуємо так. Ми дивимося на грун номер 2 і бачимо, що груна номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В груні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. І всі написи знаходяться в одній площині. От так ми можемо охарактеризувати штамп І. Після того, як ми охарактеризували штамп І, ми переходимо до визначення штампу ІВ. Він є уточненням штампу І. Штамп ІВ ми характеризуємо так. Вінок. Він великий, і можна сказати, що він впирається кант. Це наглядно видно в цьому місці та в цьому місці. І чорточка, що знаходиться між буквою та нулем, вона тонка і складає приблизно 0,15 мм. От саме такі технічні характеристики та особливості має реверс ІВ. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу ІТК 2 ІВМ. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монета має мілкий. А так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як визначили ми з вами штамп монети, ми можемо поговорити про ціну даної монети. На даний час 10 копійок 2012 року зі штампом 2 ІВМ в обіговому стані коштують від 40 до 60 копійок за одну монету. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто монета, що випущена Національним банком України, не була в обігові, то ціна монети буде складати від гривні до 2 гривень за один екземпляр. Тому обов'язково звертаємо увагу на стан збереження монети. Також не забуваємо про те, що дані монети випускалися Національним банком в ролах. Ціна ролу на даний час становить 10 копійок 2012 року 350 гривень. В ролі запаковано 50 монет 10 копійок 2012 року. Зі штампом же 2 ІВМ, хочу нагадати, ціна 350 гривень. От така цікава монета та така її ціна зі штампом 2 ІВМ. Проте, як визначити штамп 1 ІВМ, ви можете подивитися в попередніх відео. І що ще хочу додати. В 10 копійках 2012 року які монети коштують дорого? Зараз про це все ми з вами поговоримо.
Крім того, що монети в штемпельному блискові, ми обов'язково монети перевіряємо на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал 10 копійок 2012 року зі штампом 2 і ВМ є алюмінієва бронза. Проте, якщо при переборі ви знайдете монету, яка виготовлена з іншого металу, до них ми можемо віднести латунь, алюмінієву бронзу, немагнітну сталь, мідно-нікелевий сплав, цинковий сплав, алюміній, срібло чи інші сплави, це вже буде цінна монета. Згідно проходження аукціонів, ціна вже складатиме від 12 тисяч гривень за один екземпляр. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця відома монета, яка виготовлена з алюмінієвої сталі, яка покрита латунню. Ціна такої монети була 12 тисяч гривень. Тому обов'язково на це ми звертаємо увагу. Які ж монети коштують дорого? У 2012 році коштують також монети дорого, в яких є гладкий гурт. Якщо ви знайдете монету, яка матиме гладкий гурт, тоді штамп монети буде 2 і ВГ, де літера Г значить, що гурт гладкий. Ціна вже стартуватиме від 10 тисяч гривень. Але тут є один нюанс. Гурт повинен бути таким, який не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі, а не такий, який сточений механічно. Зараз можна знайти багато монет в обігу, в яких гурт сточений механічно. Тоді ціна монети вже стартуватиме від 10 копійок і максимум 20 копійок вона буде коштувати. Тобто вона ніякої колекційної цінності не матиме. Тому на це ми повинні обов'язково звертати увагу. І обов'язково ми перевіряємо монет на магніт. Стандартний метал є алюмінієва бронза, він є немагнітним металом. А якщо ви знайдете монету, яка прилипає до магніта при переборі, це вже буде цінна монета. Ціна від 8 тисяч гривень за один екземпляр. І обов'язково при переборі ми дивимося на відношення аверсу до реверсу. Тобто, коли при переборі ви вибрали 10 копійок 12-го року, і при повороті побачили, що аверс відноситься до реверсу на 0 градусів, це буде стандартна монета. Тобто, так як перед вами зараз. Якщо знайдете з поворотом на 30 градусів, ціна складатиме від 100 гривень. До 30 градусів відхилення є нормою і не вважається колекційною монетою. З поворотом на 90 градусів відношення аверсу до реверсу ціна вже буде від 300 гривень. Ось саме таке відношення. З поворотом на 180 ціна буде складати від 1000 гривень за один екземпляр в залежності від стану та зацікавленості колекціонерів. Тому звертаємо увагу на такі особливості. Якщо у вас залишилися запитання по тому, як визначити штамп 10 копійок 2012 року зі штампом 2 і ВМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати та яку цінність вони мають. Що ще хочу додати і підсумувати. Отже, 10 копійок 2012 року по каталогу ІТК мають два штампи. Ми сьогодні розглянули штамп 2 і ВМ. Його ціна звичайних монет від 30 до 50 копійок. В штемпельному блискові від гривні до 2 гривень. РОО коштує 50 монет 350 гривень на даний час. Дорого ж буде коштувати монета, яка виготовлена з іншого металу, яка є магнітною, також яка має гладкий гурт і якої відношення аверсу до реверсу більше, ніж на 30 градусів. От саме на це ми звертаємо увагу в 10 копійках 2012 року. Якщо у вас є монети України, присилайте їх на оцінку, з радістю допоможу та оціню ваші монети. Номер знаходиться в шапці профіля на Viber та Telegram. А зараз залишаю пару секунд, щоб ви ознайомилися з тим, які особливості має штамп 10 копійок 2012 року, штамп 2 і ВМ.